Збільшити видобуток власного газу до 30 мільярдів кубометрів за 10 років – такі плани уряду. За словами віце-прем'єра Андрія Клюєва, Україна розроблятиме родовища у шельфі Чорного та Азовського морів. А також розпочне видобуток сланцевого газу і метану. Останнього, до речі, достатньо у Донецькій, Луганській і Дніпропетровській областях. У свою чергу, голова «Нафтогазу» Євген Бакулін підрахував, що для такої компанії потрібно інвестиції не менше, ніж 25 мільярдів доларів. У наступні роки для підтримки видобутку газу на заданому рівні щорічні експлуатаційні витрати будуть становити не менше, ніж 2,5 мільярди доларів, а собівартість видобутку газу не менше, як 120 доларів за 1 тисячу кубометрів. Євген Бакулін, голова НАК «Нафтогаз України». Щоб розпочати роботу у цій галузі, потрібен час. Експерти називають період близько 7 років для того, аби знайти місця з покладами газу. Далі необхідно, щоб родовище підтвердили незалежні аудиторські компанії. І тільки тоді можна розраховувати на прихід інвесторів. А загалом фахівці енергетичного ринку не впевнені, що урядовці в змозі організувати підтримку підприємствам, які мають намір добувати як традиційний, так і альтернативний газ. Приміром тому називають критичний стан компанії «Чорноморнафтогаз». Була заява голови правління «Чорноморнафтогазу» про те, що дані ставки, по яким закуповується блакитне паливо в його компанії з боку НАК «Нафтогаз Україна», просто не дають не те, що розвиватися компанії, а підтримувати в належному стані той видобуток, який на сьогоднішній день є. А у Мінпаливенерго також запланували видобувати додаткові 30 мільярдів кубометрів газу. Однак у профільному міністерстві мають намір отримати такі обсяги за кордоном. На сьогодні представництво НАК у Львові вже отримало ліцензії на проведення робіт у сфері нафтової розвідки.